Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31 у Тернополі, де 12 серпня стався вибух високовольтного кабелю, каже, що кабель був вирваний ще 8 серпня під час рівняння ґрунту. Чоловік зазначає, що тоді про це повідомив працівників РЕМУ. Власник будинку назвав лише своє ім'я – Олег. Прізвище називати відмовився. Чи знали працівники, що йдуть кабельні мережі поряд, і чи зверталися в РЕМ? Звертався до працівника РЕМУ, так. А чи просили дозволу в РЕМУ? В той самий день, коли був виявлений кабель, роботи були по рівнянню ґрунту зупинені, і було повідомлено працівника РЕМ, який спеціалізується, як мені відомо, на таких роботах, про необхідність, ну, з'ясувати, чий це кабель і що потрібно далі робити. Очікували на його відповідь, були технічні моменти, пов'язані з перекидкою так званої напруги цього кабелю на основний, тому що повідомили, що це резервний кабель, він зараз задіяний, тому що основний пошкоджений. Мають, як то кажуть, якнайшвидше зремонтувати основний, і тоді з основного, тоді з цього резерву на основний перекинуть. Це фірма проводила роботи, коли знайшли кабель? Це підприємець, який вкладає бруківку. Відбувалося рівняння ґрунту і був виявлений кабель. З середи до фактично неділі РЕМ, мені хочеться вірити, вирішував питання, щоб обесточити, чи як правильно сказати, щоб напругу з даного кабеля перенести на інший кабель. Були якісь складнощі, думали, якого роду складнощі, мені невідомо. Причина, чому кабель вибухнув, ну, я думаю, експертиза має з'ясовувати, правоохоронні органи. Що допомагаєте ви травмованим? Так. Сьогодні ми телефонували до керівника тернопільських районних електромереж Мирослава Синенького, щоб запитати, чи надходило звернення від власника будинку. Поспілкуватися із Мирославом Синеньким нам не вдалося, він не піднімає слухавку. Зазначу, ми розмовляли з ним вчора по телефону, і керівник тернопільських районних електромереж сказав, що кабель загорівся через те, що забудовник, який зводить там котедж, пошкодив високовольтний кабель, що був закопаний у землі. Забудівник, який будує там котедж, підірвав кабель. Якраз сталося то відключення повністю. Нічого, ніхто нічого не знає, без ніякого відома, ніхто нікого не поставив до відома. І так і сталося тоді. Воно буквально йде десь порядка 2,5, то може майже 3 метри біля самої дороги. Там тротуара немає. А він почав там благоустрій, почав копати, копав, бачив, що цегла є, кабель є. І люди, сусіди попереджали його. Не копай, бо тоді є кабель високовольтний. А включили. А то короткий двохфазний, воно просто вистрілило вогнем, то 10 тисяч вольт, знаєте, коротке замикання, це фази 0 або 2 фази разом. Ми всіх заживили, але по кульцевій схемі, а то поки що ми рухати не будемо, це питання серйозне. Якщо ми щоденько його закопали, відновили, значить десь тут щось ми відчуваємо знову за собою. Поліція встановлює обставини, за яких стався вибух, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Зазначив, вчора правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. 34-річна жінка, яка отримала опіки від ураження струму, перебуває в реанімації. Її стан стабільно важкий, повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Стан 61-річного чоловіка, який також тоді травмувався, середньої важкості. Стан потерпілих на ранок задовільний. Стан хворої трактується як важкий, стабільно важкий. Варто зрозуміти, що це є друга доба опікової травми. Але хвора в свідомості, в контакті, показники гемодинаміки в нормі, активна. Стан чоловіка на сьогодні середньої степені важкості. Він перебуває на лікуванні в хірургічному відділенні. Стан стабільний. На сьогодні перев'язок не планується. Продовжується стаціонарне лікування згідно вимог протоколів. Планується повторний обхід професора Бігуняка, огляд і відповідна корекція буде внесена в лікування. Під час оперативного втручання було проведено некроектомію, очищення раневих опікових поверхонь,
закладено лоскутками шкіри, проведена ксенодермопластика і відповідно підтверджено ступінь ураження. Щодо потерпілої, ступінь ураження 55%, важкість першого ступеня 2А-Б. Тобто комбіновано є поверхневі опіки і глибокі. Саме це усугублює і стан пацієнтки на сьогодні. У пацієнта площа ураження 13%, ступінь ураження 1-2А. Травми, відповідно, трошки ураження меншої площі і не такі глибокі. Рідні травмованих були у лікарні, вони відмовилися коментувати ситуацію і не дозволили знімати їх на камеру. О 10-й годині у лікарню прийшов власник будинку, де сталося коротке замикання. О 9-й ранку наш кореспондент Богдана Сарабун побувала на місці, де сталося замикання, щоб перевірити, чи проводять там ремонтні роботи. Це вулиця Ломоносова, 31, 12 серпня. Близько 21 години тут вибухнув високовольтний кабель. Вчора тут чергували патрульні поліцейські, які стежили за тим, аби люди не наближалися до кабелю. Зараз їх на місці немає. Також вчора це місце було обгороджене стрічкою. Зараз її зірвали. Власника будинку приватного, біля якого трапилося це все, на місці теж немає. Сьогодні об 11-й годині у центральному відділенні зв'язку «Укрпошти» відбулося урочисте погашення трьох поштових мініатюр. На одній з них – мініатюра тернопільської художниці Олесі Гудими «Наречена». Захід присвятили 100-річчю філателістичного руху, який відзначали вчора. Детальніше у матеріалі Світлани Лазорик. Буквально за кілька секунд розпочнеться спеціальне поштове погашення трьох марок. Цікаве те, що одна з цих марок є робота нашої землячки Олесі Гудими. На марці репродукція нашої землячки Олесі Гудими «Наречена». Вона входить до складу вже сформованої колекції, яка має назву «Українська Мадонна». Українська Мадонна, ну, центром цієї колекції є сакральне зображення жінки, яка, і ці картини містять багато національних символів. Тобто це є Мадонна і є Українська Мадонна. Зараз в Україні залишились лише дві картини, і я дуже тішуся, що ви прийшли подивитися на цю картину. Для мене, для художника, це є історична подія. І це є доказом того, щоб рухатися за любові свого життя, за тим, що ти любиш робити далі. До речі, ця картина присвячена світлій пам'яті Паражанова і Миколапчука, тому що це люди, які вплинули на мій світогляд. І перш ніж її намалювати, я кілька разів передивлялася «Тіні забутих предків», щоб знайти ту наречену, яку намалювати. Українська Мадонна – це є розвиток української жінки, так, духовний і фізичний. Духовний розвиток – це постійно ті зміни, які відбуваються з нею протягом життя. Є дитина українська Мадонна, є дівчина, є наречена, є мама, найбільше якраз таких картин, і осінь життя. Хочу сказати, що започатковує ціла серія. Це перших три марки з цілої серії, які ми будемо мати продовження впродовж кількох років, очевидно. Крім того, цікавим є той факт, що Олеся Гудима – другий художник, уродженець Тернопільщини, яка удостоєна такої честі. Першим був Іван Степанович Марчук. Вона друга художниця, яка має вже власну марку. Тож чекаємо, появиться і марка в каталогах України і світу. Зазначу, марка «Наречена» вийшла тиражем у 130 тисяч примірників. Також сьогодні погасили марку, на якій зображена картина Всеволода Максимовича «Поцілунок», а це репродукція Вікторії Баринової Кулеби «Мати і дитятко». Вона теж буде у філателістичній колекції. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Зазначу, це вже соте спецпогашення на Тернопільщині. У шостому
всеукраїнському турнірі із греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації Тернопільської області Євгена Ворка, який відбувається у Тернополі, беруть участь юніори 1998-2000 років народження. Протягом двох днів, 14-15 серпня, змагатимуться спортсмени у різних вагових категоріях від 55 до 130 кілограмів. Про перший день турніру у сюжеті. Понад 100 спортсменів з усієї України та за кордону беруть участь у 6-му всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. Євген Володимирович, він був головою Федерації греко-римської боротьби міста, і він присвячений в пам'ять йому. Цей турнір він в графіку і в плані збірної України, тобто він проводиться постійно, він вже в нас 6-й. Сьогодні на турнірі навіть запрошені колеги і борці з Білорусі, які теж виступають в цьому турнірі як учасники. От, приїхали дуже колеги з Польщі, які сьогодні дивляться на той турнір, вивчають. Можливо, дасть Бог, на другий рік сюди ще приїде і польська команда. Після коротких вітальних слів з нагоди відкриття турніру розпочинаються поєдинки. На сьогодні їх заплановано понад 60. Махуту Хайсану з Києва 19. Греко-римською боротьбою займається 7 років. Тренер мені поставив задачу. Тренер поставив завдання. Я його виконав і виграв цей поєдинок. Було важко, бо перша зустріч. Треба було продихатися. Загалом усе добре. Цей поєдинок був не таким, яким я повинен був його зробити. Я думав, що буде намного легше. Трішки недооцінив суперника. Прийшлося трішки піднапрягся. Володимир Войтович з Тернополя, провівши перший поєдинок, розповів, суперник був сильний. Вистояти допомогли тренування. Цілий тиждень тренувався, по дві тренувальні в день. Три тижні, неділя віддихали. І так тренує завжди весь час. Спортом вже займаюся 7 років. Досить вдало. Чемпіон України, учасник чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Серед учасників є спортсмени із Білорусі. Турнір дуже хорошого рівня. Турнір дуже високого рівня. Іде відбір на чемпіонат світу серед молоді. Помітно, що рівень підготовки спортсменів дуже високий. Приємно приїхати і брати участь у цьому турнірі. В цьому році ми привезли 3 спортсменів. Усі вони майстри спорту Білорусі. Ми складемо добру конкуренцію вашим хлопцям. Цей турнір відбірковий на чемпіонат світу, який відбудеться 17-23 вересня у Словаччині. Наразі борються десь в районі 10 чемпіонів світу серед кадетів. Минувші, позаминувші роки мужчини, які ставали на п'єдестал, на перших місцях були на чемпіонаті світу Європи серед кадетів. Тому рівень дуже високий, дуже. Борються декілька майстрів міжнародного класу, які вже вигравали чемпіонати Європи серед юніорів. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Завтра, 15 серпня, відбудуться фінальні сутички 6-го всеукраїнського турніру із греко-римської боротьби та нагородження переможців. Змагання відбуваються у спортивному комплексі «Фокт-Нео». Початок змагань о 10-й. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. Побачимось.